Что мы будем делать, если нам отрежут свет? Пойдем в Госдуму. Как люди ходят? Дороги перекрывают. Перекрывать это самое. Ну, с кого выбить 30 миллионов? Это не выход. Мы их не должны. Мешканці будинку на вулиці Погранична, 244Б, в очікуванні відключення, кажуть, що попередження отримали, але з рішенням не згодні. Лично я відповідаю за себе. Особисто я відповідаю за себе і за свій тамбур. У нас люди платять за світло, і ми постійно страждаємо. Протягом місяця у нас якісь конфлікти стаються. То ми бігаємо, витрачаємо особистий час, особисті кошти. Бігаємо, доводимо, що ми нічого не винні за електроенергію. Не знаю, з чим це пов'язано, але ми такі ж люди. Ми так само сплачуємо податки, і нам дуже не подобається, що, вибачте, ми не винні, і чому і за чиєїсь вини, чи і за якогось боржника нам будуть відрізати світло. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець каже, у свідомих платників електроенергію не вимкнуть. Обрізають електроенергію у боржників, у кого борги дуже великі. Тобто я думаю, що цими заходами ми дійдемо до того, аби напряму жителі будуть платити обленерго за використану електроенергію. Боржники все-таки отямляться та почнуть погашати борг. Тільки таким чином ми зможемо вийти на рівень оплати хоча б за фактично використану електроенергію та сплачувати якісь борги минулих років. І обленерго йде на зустріч. Якщо є проплата хоча б 80-90% там на сьогодні, то вони підключать назад гуртожиток. Це в нас було і позавчора. Так відмикали гуртожиток, люди одразу бігли платити і протягом дня їх підключають. Так само було вчора, практично теж і сьогодні. Тобто, припустимо, із всіх тих гуртожитків, що сьогодні відключили, частина вже знов підключена. Поки на пограничній 244Б так світло і не вимкнули. Сьогодні мешканці будинку гуртом ходили сплачувати борги за електроенергію. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.